Вітаю глядачів і підписників. Сьогодні ми подивимося новинку від виробника авто «Історія» паливозаправник ТЗ-22. Він призначений для перевезення фільтрованого палива та механізованої заправки літальних апаратів відкритим та закритим способом. Ось в такій коробочці він запакований. Давайте подивимося. В коробочці блістер ще. Ось в такому блістері він ще запакований. На рамі розташована стальна, це справжньої цистерни, стальна цистерна об'ємом 22 кубічних метри або 22 тонни пального. Ззаду така шафка знаходилась, в ній розташований насос. Цей паливозаправник прийнятий на озброєння в 1967 році. Спочатку він складався з напівпричіпа ЧМЗАП-5204М та сідлового тягача КРАС-221. А пізніше використовувалися шасі ЧМЗАП-5524, та як основний тягач йшов КРАС-258, і також використовували КРАС-6444. Ось така у нас моделька. Ми зараз її подивимось ближче. Вона виготовлена з пластмаси. Сама рама, ось ця металева йде. Рама металева. І ці імітатори ресор також метал йде. Ось. А все решта пластмаса. Виготовлено досить якісно, гарно. Нічого лишнього не потрібного не бачу, ні фарбів десь, щоб потекла, ні клею. Дуже акуратно зроблено. Тут видно всі ці конструкції, ящички, які відчиняються в справжній цистерні, ручки тут різні, драбинка нагору. Ці драбинки окремі детальки. І тут люк, імітація люку. І тут також приклеєний якась підставочка. Тут є напис «Вогненебезпечно». Ось. Ззаду габарити окремими детальками з прозорого пластику, такі біленькі. А стопи з тої самої пластмаси, що й цистерна, приклеєні і просто профарбовані, червоненькі. І так само повороти тут видно, профарбовані жовтою фарбою, помаранчевою. І два вогнегасника. Над стопами окремими детальками. І також на боках цистерни, ось тут ззаду, спереду, йдуть габарити, окремі детальки з прозорого пластику. Ось, і так само звідси є ці два габарити.
Ото ззаду і спереду. Досить гарно зроблено, акуратно. Шини гарні, гумові. З боку є візерунок, гарно пророблені. Пише модель там шини, розмір. Все гарно, як в справжньої шини. І колісні диски гарно пророблені. І імітатори ресор, там імітація ресор. Досить гарно зроблено. Давайте знизу подивимось. Тут імітація ручки такої, що опускає оці опори. Вони не, тут нерухомі. З пластмаси зроблені. Як казав, сама ця рама металева. Тут видно повітряні камери гальмівні. Тут і тут. Досить так гарно пророблені. Тут є напис TZ-22, масштаб 1:43, Markon Toys, Made in China. Ось така гарна цистерна, давайте подивимось її ближче. Щипці з цією цистерною хочу поставити тягач, як я вже вам казав, був в попередньому відео, якраз 6444. Хоч в основному йшов 258, у мене зараз вільних нема, я придбав саме цей із зеленого кольору для цієї щіпки, тому що такі теж були щіпки. Насправді. Ось, і воно досить непогано виглядає. Гарно виглядає щіпка ця. Ось, мені сподобалось, і я, напевно, так їх і залишу цю щіпку. Буде в мене щіпка така. Дякую за увагу. Сьогодні у нас була на огляді новинка від Автоісторії. Напівперечіп паливозаправник TZ-22. Я зробив щіпку з кразом 6444. Дякую за увагу. До зустрічі.